Сім'я біженців під променем надії. У Великих Грибовичах з'явився перший мурал та одразу ж став улюбленою окрасою села. Намалювали його на будинку, який під час війни став прихистком для 11 родин, які ховаються від ворожих обстрілів. Лампа з лучем – це символічно, що промінь надії якоїсь, буде світло. І чогось мені так вважається, що саме на Західній Україні ці, бо, віконця, і це люди переміщаються, це прихисток. Створення муралу зацікавило усіх мешканців села. Тутешній голова зізнається, що його телефон буквально обривали дзвінками із запитаннями. Люди спеціально приходили, аби спостерігати за роботою художників. Мешканцям, зокрема нашої громади, дуже цікаво було, коли художник працював тут, не тут, дехто під'їжджав, дехто підходив, цікаво, а що це таке було, бо якщо чесно, це в нас перший такий на будинку малюнок, мурал, живопис. І навіть деякі мої друзі тут телефонують, а що ви таке витворили на стіні, воно так гарно, красиво. Ідея картини зі змістом прийшла міським чиновникам. Для цього вони оголосили конкурс та разом з селянами і мешканцями прихистку обрали той проект, який підкорив серця усіх членів журі. Близько 10 в нас було надано таких ескізів, і саме обрано було цей спільно з громадою, з мешканцями прихистку. Автор муралу Андрій зізнається, що працювати над розписом стіни було так цікаво, що іноді аж дух захоплювало. Для роботи він принципово використовував лише українські матеріали. Коли ми піднімалися на Риштовці, з верхнього яруса дуже гарно панорами відкривалися. Загалом на цей мурал нам пішов орієнтовно тиждень роботи. Тобто десь орієнтовно 7-8 днів. Декілька варіантів техніки, тобто там було нанесено як валиками, так і пензлями основні локальні плями, плюс задіяна аерографія. Ще до війни будівля прихистку була народним домом для селян. Тож однією з умов було те, аби сюжет муралу став нагадуванням про важкі часи навіть після війни. Важливо є пам'ятати, і, власне, щоб увіковічнити те, чим слугує народний дім зараз, тобто прихистком, нашої команди виникла ідея, власне, створити такий стінопис на стіні цього будинку. Євгенія Полікарпова, «Правда тут», Львів.